У Донецьку знову стріляють. Гучні постріли та вибухи чути ледь не по всьому обласному центрі. Уже традиційно терористи палять по Київському та Петровському районах. Минулої ночі осколкові поранення отримали шестеро донеччан. Нині людям надається медична допомога. Аварійні бригади міста щодуху намагаються відновити пошкоджені будівлі та лінії електропередач. Тим часом у мережі з'явились світлини пошкодженої школи. Снаряди бойовиків потрапили у головний корпус навчального закладу. Зруйновані перекриття та дах будівлі.